Боксер Мгер Оганісян повернувся зі змагань з новим титулом та золотою медаллю. Розповідає, що перемога далась непросто, адже легких суперників на чемпіонаті України в нього не було. Під час своїх 4 поєдинків спортсменові вдалося побоксувати з конкурентами різного рівня підготовки. Та найважчий був фінальний бій. Четвертий бой у мене був дуже сильний, дуже тяжкий. Чоловік був з Харкова, він сам був азербайджанець Азар Халієв. Я у нього виграв 3-0 і в фіналі вийшов з Іваном Данчем. Тож я його виграв 3-0, всі три раунди. Вперше у ваговій категорії 60 кілограмів виступив 20-річний Владислав Вєтошкін. Боксувати у новій вазі було непросто, адже його суперники були досвідченіші. Попри це, спортсмену вдалося перемогти майже усіх своїх суперників з однаковим рахунком 3-0. Перший поєдинок такий, дуже тяжко було привикнути до них, що вони жорстко б'ють. От. Потім кожного противника, виходить, приходить час, коли він ламається. Йому тяжко вже бити, бігати за мною або тікати від мене. Фінальний поєдинок виграв 3-0 з двома нокдаунами. Здобувши звання чемпіонів України, вихованці Івана Яструба сподіваються потрапити і до складу збірної команди українських отаманів, які незабаром виступатимуть на чемпіонаті Європи.